Керівництво Полтавщини стурбоване великою кількістю нелегальних перевізників, які нині просто заполонили дороги України, говорить заступник губернатора Андрій Пісоцький. У зв'язку з цим він скликав на нараду представників компетентних служб, аби спільно розробити алгоритми боротьби з нелегалами. Ми будемо відпрацьовувати механізм, як з ними боротися, як їх виводити з тіні в ту плоскість роботи, в яку вони працювали би відкрито, прозоро і перераховували гроші в бюджет. До роботи запросили фахівців ДАІ, Укртрансінспекції, податківців, СБУ, прокуратури, антикорупційного комітету та перевізників, які легально займаються бізнесом. За словами начальника Укртрансінспекції Володимира Кужеля, боротьбу з нелегалами ускладнює те, що вони фактично мають відповідну ліцензію на здійснення нерегулярних перевезень. Платять мінімальні податки і фактично маскуються від контролюючих органів, але насправді регулярно перевозять пасажирів. Полтава, Київ, да. Значить, Київ повинен дати дозвіл, вони без дозволу їдуть. Вони прикривають свою діяльність нерегулярною поїздкою. Вони мають ліцензію, вони платять податки, але вони прикривають свою діяльність. От того, щоб був дозвіл, от представимо, що в того перевізника є дозвіл, держава ні на копійку більше б не отримала, тому що він би був на єдиному податку хоч так, хоч так. Відтак, головне завдання влади та профільних відомств, зазначають фахівці, створити рівні умови для всіх. Забезпечити нормальні, якісні умови конкуренції для того, щоб офіційний перевізник, саме головне, не йшов в тінь і в нього не виникало бажання взагалі залишати цей бізнес за того, що його просто знищують, і він, виконуючи всі умови законодавчі, ті гарантійні, які він бере на себе, несе сьогодні значні збитки. Максимальний штраф за відсутність ліцензії на здійснення пасажирських перевезень нині складає 1700 гривень. Але в Україні оголошений мораторій на перевірки перевізників Укртрансінспекцією. Відтак, останнє, немає достатніх повноважень для виявлення порушників, говорить Володимир Кужіль. Та з цим категорично не погоджується голова Асоціації перевізників Полтавщини Галина Залізняк. За її словами, у 2013 році, коли перевірки були дозволені, на нелегалів наклали лише 600 тисяч гривень штрафу. Якщо взяти 300 автобусів і умножити на 1700 штрафа, скільки ви разів підійшли за рік до такого автобуса? Я вам скажу, аж один раз. Це, Андрій Анатолійович, боротьба один раз на рік до нелегального автобуса. Це при тому, що вони кожного дня 300 автобусів виїжджають. Вже за місяць штраф за таке порушення зросте у 10 разів і складе 17 тисяч. Але до цього часу, наголошує Андрій Пісоцький, фахівці мають презентувати механізм боротьби з нелегалами та розпочати втілювати його в реальність.